Розділ четвертий, А потім настав ранок, і ми їздили верхи на конях, тож Я вмів їздити верхи, хоч уперше сів на коня. Не збагну, як так виходить. Але в Нангіялі людина вміє все, за що візьметься. Я поїхав на коні так, ніби досі тільки те й робив, що їздив верхи. Та якби ви бачили, як їздив на коні юнатан, аби та тітка, що назвала Юнатана королевичем сказки, була тут, коли він мчав луками вишневої долини. Вона б побачила такого королевича, якого б до віку не забула. А коли він з розгону перескочив річку, ніби перелетів через неї, тільки чуб тріпнувся на голові. то тієї хвилини кожен повірив би, що це королевич сказки. Він був і одягнений як королевич, чи швидше як рицар. У шафі рицарського двору було повно одягу. Не знаю, звідки він узявся, але не такого, як носять тепер, а справді рицарського. На мене також знайшлося обрання, а моє старе бритке ганчір'я я викинув геть, щоб і не бачити його. По юнатан сказав, що нам треба вбиратися відповідно до часу. В якому ми жили, а то люди з вишневої долини вважали б нас за диваків, відповідно до часу табірних багать і казок, про який вже мені казав юнатан. Коли ми їздили верхи по луках, у своїх ошатних строях, я спитав його Правда, цей час, у якому ми живемо тут, у Нангіялі, страшенно давній? Залежно, як на нього дивитися, відповів Йонатан. Звичайно, для нас це давній час, але з іншого погляду, це молодий час. Він трохи подумав і додав. Так, так, це молодий, здоровий, добрий час, у якому живеться легко і просто. Потім очі його посмутніли, і він сказав Принаймні, у вишневій долині. А в інших місцях не так? спитав я. І юнатан відповів, що десь інде може бути і не так. Як нам пощастило, що ми втрапили саме сюди, саме у вишневу долину, де, на думку юнатана, живеться так легко і просто, бо легше, простіше і веселіше, як цього ранку, і не можна жити. Я прокидаюся в кухні від того, що у вікно заглядає сонце, і на дворі ще щебечуть пташки. Радісно згадую, що нас чекає прогулянка верхи на конях. Бачу, як юнатан тихо й обережно ставить на стіл хліб і молоко. Я снідаю, а попоївши, йду годувати кроликів. І обходити коня. Потім сідаю на коня і їду на луку. Так, їду верхи на луку. Трава виблискує росою. У вишневому цвіту навколо гудуть бджоли. Кінь рветься вперед. А я зовсім не боюся. Подумати тільки, я навіть не боюся, що раптом це скінчиться. Як звичайно кінчається все гарне. Кінчається, але не в Нангіялі, принаймні не в вишневій долині. Ми довго гасали луками, куди очі бачать. Потім звернули на стежку і поїхали вздовж річки і всіх її закрутів та колін, поки нарешті побачили в долині ранковий дим що здіймався з димарів селища. Спершу тільки дим, а згодом і саме селище, його старовинні будівлі і подвір'я. Кукурікали півні, гавкали собаки, мекали вівці й кози, звичайний ранковий гомін. Селище, напевне, щойно прокинулось. Стежкою назустріч нам ішла жінка з кошиком у руках, з вигляду селянка, не молода і не стара, а десь середнього віку, із засмаглим лицем, як у кожного, хто за всякої погоди буває на дворі. Вбрана вона була по Старосвітському, десь так, як жінки у казках. Невже твій брат юнатане нарешті прийшов, сказала вона, ласкаво всміхаючись. Так, прийшов, відповів юнатан, і з його голосу чути було, що він радий. Хрущику, це Софія, звернувся він до мене, і Софія кивнула головою. Так, я Софія, сказала вона. Добре, що я вас зустріла то самі візьмете кошика. Юнатан узяв кошика як щось звичне, наче наперед знав, що в ньому є. Ти, напевне, візьмеш із собою ввечері свого брата до золотого півня, щоб усі привіталися з ним? спитала Софія. Юнатан відповів, що візьме. Потім ми попрощались і поїхали додому. Дорогою я спитав, хто такий золотий півень? Заїзд під золотим півнем, пояснив юнатан. У селищі є заїзд. Ми там збираємось і обговорюємо свої справи. Я подумав, що цікаво буде піти ввечері до золотого півня і побачити, як люди живуть у вишневій долині. Адже я хотів знати все про цю долину. І про Нангіялу. Хотів переконатися, що тут справді все таке, як оповідав колись юнатан. Мені спали на думку одні юнатанові слова про Нангіялу, і дорогою додому я нагадав йому про них Слухай, юнатане, ти казав, що в Нангіялі з кожним відбуваються різні пригоди від ранку й до вечора, і навіть уночі, пам'ятаєш? Юнатан засміявся. Ти вже забув, що тільки вчора з'явився тут, не встиг навіть нюхнути тутешнього життя, дурненький. Чекай, матимеш іще досить пригод. І я сказав йому на це, що як добре подумати, то досить уже й того, що є. Адже так цікаво мешкати в рицарському дворі, мати коней, кролів і взагалі. Більшої пригоди мені не треба. Юнатан якось дивно глянув на мене, неначе йому було мене шкода, І сказав Так, рущику, я б теж хотів, щоб ти жив тільки цим і більше нічого не зазнав. Бо повір мені, тут є такі пригоди, яких не повинно бути. Удома. Юнатан виклав на стіл усе з Софіїного кошика. Там виявилися хліб, пляшка молока, невеличкий горщик меду і кілька млинців. Софія носить нам їжу? вражено спитав я. Досі я не задумувався над тим, як ми будемо харчуватися. Часом носить, відповів юнатан. Часом задарма. Задарма можна і так сказати, відповів юнатан. Тут у вишневій долині все задарма. Ми допомагаємо одні одним і даємо одні одним, що треба. То й ти даєш щось, Софії, зрадів я. Він знов засміявся і сказав Не бійся, даю, наприклад, кінського гною для її грядок з троянтами. І доглядаю ті грядки зовсім задарма. Потім він додав так тихо, що я ледве почув. Крім того, я роблю їй ще й інші послуги. Тієї миті я побачив, що він витяг із кошика ще щось, дрібничку, маленький, скручений у трубочку папірець. Юнатан розгорнув папірець, прочитав його і наморщив лопа. Наче не погоджуючись з тим, що там було написане. Але нічого не сказав мені, а я не хотів питати. Хай сам розповість, коли вважає, що й мені треба знати. У кухні в кутку стояла стара скриня. І з першого мого вечора в рицарському дворі ми з юнатаном балакали про неї. В тій скрині – була потаємна шухляда, яку не можна ні помітити, ні відімкнути, якщо не знаєш секрету. Я, звичайно, відразу ж захотів поглянути на ту шухляду. Проте юнатан сказав Нехай іншим разом, а тепер спи. Далі я заснув. І геть забув про це. А тепер знову згадав Бо юнатан. Підійшов до скрині, і я почув дивне, коротке поклацування. Неважко було втямити, що він робив він ховав папірець у потаємну шухляду. Тоді він замкнув скриню і сховав ключа в стару ступку, що стояла на полиці високо під стелею. Потім ми пішли купатися, і я пірнав з містка. Уявіть собі, я зважився пірнати з містка. Юнатан зробив мені вудку, таку саму, як у нього, і ми наловили трохи риби. Якраз стільки, щоб вистачило на обід. Я спіймав великого окуня, а юнатан аж два. Вдома ми зварили рибу в казанку, що висів над вогнищем на ланцюгу. А коли пообідали, юнатан сказав А тепер ми побачимо хрущику, чи ти вмієш влучати в ціль. Часом і це треба вміти. Він повів мене до стайні. Там, у комірчині, де тримали сідла і вуздечки, висіло й два луки. Я здогадався, що їх зробив юнатан, бо він ще вдома робив такі луки дітям з нашого подвір'я. Але ці були більші, кращі, справжня зброя. Ми прилаштували ціль на дверях стайні, і від обіду до вечора стріляли в неї з луків. Юнатан показав мені, як треба тримати лук і цілитись. І в мене виходило дуже добре, хоча, звичайно, не так, як в юнатана бо він майже щоразу влучав у середину. З юнатаном завжди було весело, хоч він уміє все робити набагато краще за мене, а не бачить у цьому нічого особливого він ніколи не хвалиться, а все у нього виходить, немов саме собою. Мені навіть деколи здається, начебто він хоче, щоб у мене виходило краще, ніж у нього. Я теж раз влучив у середину цілі, і юнатан так зрадів, ніби дістав від мене подарунок. Коли почало смеркати, юнатан сказав, що нам пора їхати до золотого півня. Ми свиснули коням. Вони паслися на луці перед рицарським двором, та коли почули наш свист, відразу примчали до хвіртки. Ми їх осідлали, сіли верхи і неквапом рушили до селища. Зненацька мене пройняв страх і сором'язливість. Я не звик бувати серед людей, а надто серед таких, які жили тут, у Нангіялі, і сказав про це юнатанові. Чого ти боїшся? мовив він. Невже ти думаєш, що тебе хтось скривдить? Ні, звичайно, але, може, вони сміятимуться з мене. Я й сам зрозумів, що ляпнув дурницю, бо чого їм було сміятися з мене? Ото придумав Знаєш що? Мені здається, що тебе вже треба звати Карлом, бо й ти тепер лев'яче серце, сказав юнатан. З хрущика лев'яче серце, вони, мабуть, хоч не хоч сміятимуться. Ми самі мало не луснули зі сміху. Коли я назвав тебе так, мені самому хотілося, щоб мене звали Карлом. Це ім'я справді дуже личило до мого нового прізвища. Хоч для мене ти й далі будеш любим хрущиком, сказав юнатан. Ти й сам про це знаєш. Невдовзі ми доїхали до селища, і наші коні зацокали копитами по бруківці. Неважко було здогадатися, в який бік їхати, бо ще здалеку ми почули сміх і розмову, а потім побачили й вивіску під великим позолоченим півнем. Так, це був заїзд під золотим півнем привітний старосвітський заїзд, такий, про який пишуть у книжках. Маленькі вікна світилися по домашньому затишно. Мені закортіло швидше зайти туди, адже я ще ніколи не був у заїзді. Але спершу ми заїхали на подвір'я і прив'язали Гріма та ф'ялара біля гурту інших коней. Правду казав юнатан, що в Нангіялі треба мати коня. Мабуть, усі мешканці вишневої долини з'їхали з цього вечора до заїзду. Коли ми зайшли всередину, то побачили там повно людей чоловіків і жінок, старих і малих, усі мешканці селища бавили тут час у приємній розмові, хоч декотрі малі діти вже позасинали на колінах у батьків. Який там знявся гомін, коли ми зайшли! Юнатан! радісно загукали гості заїзду. Прийшов юнатан! Сам господар заїзду, великий, рудий, дуже вродливий чоловік, крикнув так, що перекричав усіх Прийшов юнатан! Ні, прийшли, брати, лев'яче серце, обидва! Він підійшов ближче, підняв мене і поставив на стіл, щоб усім було видно. Я відчув. Що почервонів, мов буряк. Та юнатан допоміг мені. Нарешті сюди прибув мій любий брат, Карл Лев'яче Серце, сказав він. Будьте до нього такі самі ласкаві, як були до мене. Будемо, мовив господар заїзду і садив мене зі столу. Та поки опустив додолу, потримав трохи у своїх обіймах, і я відчув, який він дужий. Ми з тобою будемо приятелями, додав він, такими самими добрими приятелями, як з юнатаном. Я звусь Йоссі, хоч майже всі мене кличуть золотим півнем. Ти завжди будеш бажаним гостем у золотому півні. Запам'ятай собі, Карле лев'яче серце. Софія також була тут. Сиділа біля столу зовсім сама, і ми з юнатаном примостилися біля неї. Мені здається, що вона зраділа. Вона ласкаво всміхнулася, спитала, чи мені подобається мій кінь і чи Юнатан зможе найближчим часом допомогти їй пополоти грядки. А взагалі Софія мало говорила, і я помітив, що вона чимось зажурена. Помітив я й інше. Усі, хто був у заїзді, дивились на Софію шанобливо. А коли хтось підводився, щоб іти додому, то найперше кланявся в бік нашого столика, ніби Софія була кимось особливим. Я не зрозумів, чому до неї так ставились. Одягнена в просту селянську сукню, запнута хустиною, вона сиділа, згорнувши на колінах засмаглі спрацьовані руки, як проста селянка. Що в ній було такого незвичайного? Мені дуже сподобалось у заїзді. ми співали багато пісень, таких, що я колись знав, і таких, що я ніколи й не чув. Усі були веселі. Та чи справді веселі. Іноді мені здавалося, що доленян мучив якийсь потаємний клопіт, як і Софію, немов час від часу. Вони згадували про щось, про те, чого вони боялися. Але ж Юнатан казав, що у вишневій долині жити легко й просто, то чого ж вони могли боятися? А взагалі вони були веселі, співали, сміялися, і зразу впадало в око, що всі тут приятелювали між собою і любили одне одного. А найбільше, по моєму, вони любили юнатана. Так само, як і вдома, у місті, його любили всі. І ще, здається мені, всі у вишневій долині любили Софію, хоч, може, й не зовсім так. Згодом, коли ми з юнатаном зібралися додому і вийшли на подвір'я відв'язати своїх коней, я спитав його юнатане, а що, власне, в тій Софії такого незвичайного? І враз ми почули біля себе невдоволений голос Отож бо, і я давно міркую, що в тій Софії такого незвичайного. На дворі було темно, і я не побачив, хто це сказав. Та ось він ступив до вікна, з якого падало світло, і я впізнав чоловіка, що сидів у заїзді неподалік від нас. У нього був рудий кучерявий чуб і така сама руда, коротенька борідка. Я вже раніше звернув на нього увагу, бо він весь час сидів насуплений і не співав разом з усіма. Хто це? спитав я в юнатана, коли ми виїздили з подвір'я. Його звати Губерт, — відповів юнатан, і він дуже добре знає, що в Софії такого незвичайного. Ми поїхали додому. Вечір був прохолодний і зоряний. Я ще ніколи не бачив на небі стільки зірок і таких яскравих. Я спробував угадати, котра з тих зірок наша земля. Але юнатан сказав Земля? О, вона кружляє в просторі далеко, дуже далеко від нас, її звідси не видно. Від цих його слів мені стало трохи сумно.